Доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося на львівському підрозділі студії Artful Beats. Це компанія, яка відома у всьому світі розробкою програми забезпечення, яка має цілу купу успішних проєктів. Нещодавно Artful Beats запустила кампанію на Kickstarter з їхньою новою грою Tower Evolution. Сьогодні саме про неї ми і поговоримо з Олександром Кучеренком. Тож, Олександр, представтеся, розкажіть, будь ласка, декілька слів про свою компанію, розкажіть, чим саме займаєтесь ви. Всім привіт. Скажем, наша компанія вже на самом деле существує 8 лет. А за эти 8 лет мы как бы начинали как компания, которая занимается аутсорсом. Довольно быстро мы пришли к тому, что аутсорс – это не совсем то, чем мы хотим заниматься, и мы занялись разработкой собственных продуктов. Приблизительно 4 года тому назад, когда только-только появилась платформа Android, внутри компании было принято решение о том, что мы формируем отдел, который будет заниматься только Android-разработками. Очень быстро мы поняли, что мобильный рынок – это не только Android, что это и iOS-платформа, которая на тот момент была очень активная и развивалась. Поэтому в компании буквально за год были сформированы 4 отдела, посвященные мобильной разработке. Туда вошли iOS-разработка, Android-разработка, Windows Mobile и даже BlackBerry. То есть 4 основных платформы на тот момент. Ну, на сегодня, конечно, рынок уже довольно сильно поменялся. Осталось 2 основных платформы. И платформа Windows Mobile. Мы вот ждем, как она покажет себя в этом году. Может быть, мы увидим что-то новое. За 4 года, которые мы занимаемся плотно Android-разработкой и вообще мобильными проектами, ну, уже было сделано больше 50 разных проектов для разных клиентов. В частности, были и собственные игровые проекты. На сегодня вот можем похвастаться одной из успешных игр, как Minesweeper. Александр, а расскажите, пожалуйста, почему сами вы выбрали Kickstarter и чи пробовали вы, мабуть, выдавать игру через паблишер, или если так, то, может, с кем вы контактували и даже как походу? На самом деле у нас был выбор стартовать проект, скажем, на европейской платформе аналоги Kickstarter или американской. Ну, это было связано с тем, что мы интернациональная компания, у нас есть офисы и в Германии, и в Штатах. Почему мы приняли решение про Kickstarter? В первую очередь, да, из-за того, что рынок, на который рассчитана эта игра, это на самом деле американский рынок, самый крупный по мобильным играм. Поэтому, скажем, даже особо не стояло вопроса, почему именно выбирать другую платформу. Пробовали мы договариваться с паблишерами? Да, пробовали. На самом деле игре уже в районе 6 месяцев. За эти 6 месяцев мы сконтактировали практически со всеми паблишерами. Некоторые сказали, что игра в текущем уровне разработки их еще не интересует. Некоторые сказали, что они хотят увидеть более развинутую модель игры. Некоторые сказали, что они не ожидают от игры какого-то там супербума. То есть понятно, что есть разные мнения, каждый паблишер придерживается своего мнения об игре, о том, как он бы ее публиковал, как он бы ее раскручивал. Но для нас, скажем, стало ключевым моментом возможность публиковать на Kickstarter и реально услышать конечного пользователя. Тот, кому будет реально интересна эта игра, а не паблишеры, которые всегда оперируют, скажем, грубыми цифрами. Зрозуміло, Олександр. А може ви скажіть якісь плани на майбутнє вашої компанії? Чи ви плануєте далі займатися розробкою ігор, чи які у вас є плани далі? Ну, на сьогодні ми плануємо випустити до 6 ігор в цьому направленні. Тобто це буде розвиття, на самом деле, одного і того ж ігрового міра, тільки буде в різних временних зонах, ерах. Тобто сьогодні перший проєкт зв'язаний буде з Кам'яним віком, с какими-то пещерными людьми, и постепенно мы собираемся перейти в более современную эру, скажем, развить космическую, стимпанк, показать какие-то средневековья. То есть на сегодня запланировано 6 игр в этом сете. На самом деле мир достаточно богат, идей, которые мы прорабатывали, тоже достаточно много. Можно не ограничиваться 6 играми. То есть если мы сможем заинтересовать людей первой серии или второй выпуском игры, то я думаю, что мы будем продолжать выпускать эту серию и развивать этот мир.
Как бы в наших планах на самом деле создать отдельную гейм-студию. То есть на сегодня мы стартанули на базе компании Artful Beats, потому что как бы, это уже существующая бизнес-единица. Но постепенно, я думаю, с выпуском игры, скажем, когда мы уже будем максимально близко к реальному запуску игры, мы поменяем нашу юридическую форму на гейм-студию. То есть на самом деле эти вещи уже как бы на сегодня уже процессы запущены все. И это создание американского офиса, создание американской компании, офис, который существует в Делавере, это все как бы наши шаги для того, чтобы гейм-студия была успешной, была принятой американским рынком. Ще можливо до питання про компанію. Розкажіть, скільки ресурсів, скільки людей, скільки часу вже було на даний момент вкладено в гру і скільки ще буде? Ігра почалась как бы 6 місяців назад. Скажем, на первый месяц понятно, что мы привлекали очень маленькое количество людей, то есть реально присутствовал гейм-продюсер, было 2 технических консультанта и дизайнер. То есть это начиналось как бы концепт игры, проработка ее основных моментов. Постепенно за 6 месяцев команда увеличивалась и в каких-то моментах она достигала 12 человек. Это и саундмейкеры, это и аниматоры, 3D-моделеры, художники, скажем, девелоперы, которые разрабатывали код, концепцию, изучали возможные варианты создания игры. То есть на сегодня я бы сказал, что 12 человек – это такая состоявшаяся команда, которая будет в дальнейшем заканчивать разработку игры и доводить ее до паблишинг-варианта. То есть понятно, что есть возможность куда расти больше. И если мы получим достаточно финансирования, то понятно, что мы будем наращивать команду, наши производственные мощности и, наверное, даже запускать 2-3 игры одновременно в разработку. Расскажите, пожалуйста, чи є ще в планах локализовать игру саме українською мовою, адже ви українська компанія, яка зараз знаходиться у Львові? Разумеется, мы будем запускать игру сначала на английском языке, как наиболее универсальном, который охватывает наибольшую часть аудитории. Но в планах есть выпуск в 8 языках. То есть основные 8 языков на сегодня это там французский, испанский, английский, итальянский, португальский, русский. Но в связи с тем, что мы украинские разработчики, я думаю, что для нас не составит труда выпустить и в украинском языке. Если бы мы игру публиковали через паблишеров, понятно, был бы экономический момент с этим связан. Потому что паблишеры сказали бы, что если вы не набираете аудитории больше 100 тысяч, то смысла в локализации нет. А зараз ми поговоримо з Романом Чевським, головним геймдизайнером та геймпродюсером гри. Тож, Роман, розкажіть, будь ласка, взагалі про вашу нову гру, про Tower Evolution, взагалі про цікаво почути про динаміку, про геймплей, чим вона саме особлива, чого саме я маю захотіти кинути вам пару баксів на Kickstarter. Зрозуміло. Всім привіт. Ігра задумувалась як доволі глобальна річ, тому що на 6 эпох ее разделили уже после того, когда поняли, что всю разработку сразу не вместить в один проект, потому что будет дорого, длинно и слишком много, объем работы слишком большой. Поэтому получилось так, что сначала выпустится каменный век, как Олег говорил, а потом выйдет все остальное. В игре, в принципе, необычный Tower Defense, потому что слишком много обычного Tower Defense уже сделано с разных сторон. Поэтому сначала было решено добавить игру за монстров, чтобы можно было играть против башен, а потом, чтобы разнообразить геймплей, добавили руны, специализации, ну и уже чуть-чуть попозже добавили еще и героя. Получается, ролевой элемент заключается в герое, прокачка рун и специализации, опять же, и их правильный выбор дает достаточно широкую возможность варьировать свои тактики, свои стратегии. Любишь ты играть от нападения, от защиты, раш, там, медленная прокачка. То есть тут уже будет зависеть от персонального настроя игрока, который будет играть. И получится, что играть с компьютером довольно интересно до определенного момента. Потом захочется пробовать порвать соседа на планшете, скажем так. Вот. Ну и в плане двух игрушек, которые медленно вытекли из Tower Evolution, есть еще рунная битва, которая сейчас находится в стадии концепта, и карточная игра, которая тоже еще пока не пересекла границу там, Tower Evolution.
Скажіть саме, як ви збираєтесь продовжувати? Тобто це буде вже виходити як окремі ігри, чи можливо це будуть аддони якісь? В принципі, коли, скажімо так, вийде перша ігрушка, ми будемо смотрети на реакцію аудиторії, що хочуть геймер там. Нравится ему как это, как аддон или как дополнение, еще будет работа с комьюнити такая достаточно плотная, чтобы понять, ну, что, собственно, комьюнити хочет. Потому что делать, как я это, допустим, сейчас вижу, это одно. Через там, полгода, когда люди начнут давать какие-то фидбэки, это будет абсолютно другое. Не имеет смысла сейчас загадывать, что мы сделаем там, через год. Потому что, ну, обратная связь по-любому существует и будет корректировать наши планы само по себе. Зараз з нами Андрій Крутин, Project Manager та Business Development Manager. У нас до нього наступне питання. Для яких українських компаній ви розробляли якісь чи ігри, чи інші програми забезпечення? З ким ви працювали також? Так, останнім часом ми співпрацюємо тісно з українськими клієнтами. І нам це дуже приємно, тому що, по-перше, вони звертаються до нас. І, по-друге, що українські компанії бачать майбутнє мобільних технологій. Одним з наших клієнтів є компанія «Автозвук». Це один з найбільших в Україні магазинів з продажу автоелектроніки, аксесуарів. І ми для них робили Android iOS додаток, а також для iPad Android таблета. І, в принципі, він був досить успішним, більше 15 тисяч скачувань буквально за декілька місяців. Також ми недавно розробляли додатки для компанії Photomag, у якої дуже багато магазинів по Україні, яка, в принципі, є однією з найбільших магазинів з продажу фототехніки та фотоаксесуарів. Також ми розробляли додатки для компанії AXA, яка, в принципі, працює у схожому сегменті з автозвуком. Продають автомастила і інші аксесуари для автомобілів. Зараз до нас приєднався Валентин Галь, який нам розповість декілька слів про їхню компанію на Кікстартері. Тож, Валентин, розкажіть, будь ласка, як вам здається, чи ви зможете назбирати саме ту суму, яку вам потрібно на Кікстартері, і якщо ні, чи все ж таки гра продовжить розроблятися? Ну, я думаю, що це питання наразі хвилює всіх, чи ми зможемо назбирати заявлену суму. Я би сказав, що це питання, напевно, не настільки важливе для нас, принаймні не є з першочергово. Навіть якщо ми не зможемо назбирати цю суму, ми продовжимо девелопмент, гра продовжить життя. В принципі, це наш перший вихід на Kickstarter, тому ми досі дивимося, вчимося, можливо, запам'ятовуємо найкращі ходи і відсіюємо те, що не діє. Це досить таки до певної міри, напевно, неприємний процес, тому що приходиться проходити через власні помилки. Але цей процес так само є позитивним, тому що він дає певний експіріенс. І ми сподіваємося, що надалі ми зможемо і цю гру, ми її однозначно доведемо до кінця, але так само зможемо і просунути інші проекти, які є в нас поки що тільки в задумках. Тобто оцей от вихід на Kickstarter – це, власне, такий експіріенс, який ми сподіваємося, що він приведе до подальших однозначно успішних кроків. Також, Володимир, можливо, розкажіть декілька слів про те, як ви збираєтесь просувати вашу компанію на Kickstarter, чи важко взагалі доступити, так би мовити, до медіа, і з ким ви вже, можливо, навели ці контакти, щоб популяризувати вашу Kickstarter-компанію? Я думаю, що це одне з ключових питань взагалі наразі з Кікстартером, тому що чим більше, звичайно, всі розуміють, чим більше трафік, чим більше кількість людей, яка зверне увагу на цей проект, тим більше буде результат, віддача з того. З першого погляду, ну, принаймні з мого досвіду, здається, що нібито це досить легка задача. Нібито вона не потребує якихось особливих зусиль. Ну, можливо, тому що в нас девелоперська компанія і, скажімо, більш серйозні таски зазвичай в девелоперів – це таски, завдання, пов'язані з розробкою. Коли це стосується, власне, якогось піару, якихось публічних відносин, public relations, зазвичай це сприймається більш легковажно. І це така вразлива така частина того всього. Тому ми, в принципі, вирішили приділити цьому наразі дуже, ну, ми вже маємо приділити цьому дуже велику увагу. Ми почали діяти відразу в декількох напрямках, публікувати наші рецензії на сайтах, які пов'язані з публікацією ігор різноманітного жанру, тобто будь-де це буде діяти. В тому є певні свої прийоми, фокуси, тобто дуже важливо розуміти, які з сайтів генерують найбільше трафіку,
зацікавлених людей. Не завжди сайти з великою кількістю відвідувачів дадуть найбільшу віддачу, тому що це може бути власне аудиторія, яка є не зовсім орієнтована на цю тематику. Зараз ми прийшли до Володимира Бузівського, головного дизайнера студії. Він нам зараз відповіде кілька слів про дизайн гри. Тож, як ви могли побачити з кікстартера відео, тобто сам стиль гри, він досить такий своєрідний, оригінальний. Скажіть, як довго ви взагалі розроблялась концепція гри сам цей стиль дизайну? А з самого початку поставили собі за мету зробити якийсь унікальний інтерфейс. Тобто хотілося, щоб користувач, який попадає, він зразу відчув якусь таку атмосферу і попав в якийсь новий світ, нові емоції відчував. І відмовилися від стандартних там меню-контролів і зразу почав шукати якісь такі концепції, були з анімацією, з польотом. Тобто, по суті, ми наступали дуже набагато граблей через те, що інтерфейс він був інноваційний, був цікавий, але великою мірою був з одної сторони складний в реалізації, девайси, особливо Android, не витягували. А з другої сторони, йому бракувало в інтуїтивності, користувачі не були готові до такого інноваційного інтерфейсу. Ну, в результаті ми знайшли компромісне рішення, яке було і по своїй ідеї новим, і зручним користуванням. Так що, Володимир, розкажіть, будь ласка, скільки часу взагалі ви витрачаєте на те, щоб створити, наприклад, конкретного персонажа, і взагалі скільки ресурсів часу витрачається на весь цей арт, концепт, ритм? Ну, це питання дуже непросте, тому що залежить від ситуації. Буває так, що якась концепція, чи модель, чи персонаж створюється відразу, і то вистачає декількох днів. А буває, процес затягується на тиждень, коли завжди хочеться, щоб було краще, і експериментується, і шукається якраз, щоб знайшли тут ідеальну модель, яка всіх лиштує, всім підійде, всім сподобається. Приходилось, да?